Майже 400 студентів Львівської музичної академії залишились без теплої води та опалення. Нам приходиться гріти постійно воду, щоб помити. Петицію щодо вдосконалення транспортної системи в мікрорайоні Рясне зареєстрували на сайті міськради. Було озвучено, задекларовано необхідність відновлення маршрутів, які по факту не курсують. Відтворення втраченого вигляду історичних будівель за допомогою сучасних камер та сучасного обладнання. I was brought here by Pixelated Realities team with a combination of 3D scanning. Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини. І ми підсумуємо головні події середи, 24 жовтня. У студії працює Марта Янко. Майже 400 студентів Львівської музичної академії, які живуть у гуртожитку, що на вулиці Зеленій, 96, без теплої води та опалення. У 2012 році у цій будівлі провели реконструкцію. Тоді ж гуртожиток відключили від централізованої системи опалення і перевели на індивідуальну. Відтоді заклад щороку укладав договір із «Нафтогазом». Цьогоріч умови змінили. Тепер договір потрібно оновляти щомісяця. Тему продовжить Катерина Садловська. Це гуртожиток музичної академії імені Лисенка. Тут живуть 370 студентів. У будівлі від початку вересня немає теплої води. Тут досі не вімкнули опалення. Щоб покупатися, студенти мусять набрати води. І відповідно, це не одна каструля, а їх буде декілька. Про свої будні розповідає студентка Маргарита Онищук. Нам приходиться гріти постійно воду, щоб помитися. І коли ми нагріваємо воду, ми йдемо в душові кабіни, і там, відповідно, дуже холодно. Дуже багато студентів хворіють, і ми не можемо вилікуватись. Відповідно, ми тільки виліковуємося, нам приходиться мити руки в холодній воді. Посуду ми також миємо в холодній воді. У цьому гуртожитку 5 житлових поверхів. На кожному з них 25 кімнат. Навчання продовжується, а нам говорять, ну, ви можете їхати додому, ваші енки оправдовуються. Але навчання не припиняється, ніхто карантину не робить. І тому ми просто розгублені і не знаємо, що нам робити. На третьому поверсі тут є кабінет для занять вокалом. Наталія Барчишак навчає тут студентів з вівторка по п'ятницю. Ситуація складається в тому, що багато хворіють. Навіть якщо виздоровіли, то знову там тиждень, а відповідно ми просто не займаємося в такому стані. У 2012 році гуртожиток реконструювали. Тут провели автономне опалення. До серпня 2018 року музична академія щороку підписувала договір із НАК «Нафтогаз». Тепер зобов'язані укладати такі договори щомісяця. Підставою для постачання газу для споживача є договір. Там договір, але після того договору вони ще дають ліміти. «Нафтогаз» не повинен укладати договори на один місяць. Оця от постанова закінчилась, я хочу так от, щоб ви чітко знали, 18 жовтня. Але вона була потім продовжена до 26 жовтня. 20 жовтня ми відповідні документи зробили, переговорну процедуру, договір. Ми підписали, їм відсилаємо. Через день він нас повідомляє, що в принципі цю вже не актуально. Вся справа тім, що тоді постало питання про встановлення нових цін на газ. І ми всі чекали з вами, що ось це буде. Витримуючи процедуру, то це так буде і в листопаді, і в грудні, і на півмісяця кожен раз буде відключений газ. Це приведе до повного краху. Ректор закладу Ігор Пилатюк вже звернувся до Володимира Гройсмана з проханням знову укладати договори з «Нафтогазом» на рік, але передбачити у них можливість робити перерахунок тарифу. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини. У двох містах Львівщини, Новояворівську та Новому Роздолі, не розпочався опалювальний сезон. Нові компанії «Гарант Енерго М», яка володіє частиною потужностей, бракує кадрів. Раніше теплом ці міста забезпечували дві компанії – «Енергія Новояворівськ» та «Енергія Новий Розділ». У січні цього року на цих підприємствах детективи Національного антикорупційного бюро розкрили корупційну схему щодо розкрадання газу в «Нафтогазі». Майно компанії арештували. Від серпня роботу електроцентрали зупинили. Більше подробиць. Далі у сюжеті. І теплими одіяльцями так лягають в шкарпетках, в штанцях або в піжамках. Тепленько, так? Не змерзла?
Так, у місцевому садочку гріються діти, обслуговує його енергія Новояворівськ. Також тут навчаються діти з інвалідністю, вони з навколишніх сіл та району. Зазвичай у садочку вони перебувають цілодобово, але через відсутність тепла та гарячої води діти на ніч залишатися не можуть. З району, з Яворова і з ближніх сіл, трошки батькам, то невигідна така ситуація. Але що зробити? Мусять їх кожного дня приїжджати і забирати. Включаємо. Ви тут маєте, бачите, нагрівальні прилади, які дозволені у використанні в дошкільному закладі. Трошки огріваємо спальню, вихователі приходять зранку. Не усі скаржаться на відсутність опалення. У місцевій лікарні мають власну котельню і можуть розпоряджатися теплом автономно. Ми від'єднані від енергії Новояворівськ. У нас є автономна своя котельня. Енергія Новояворівськ обіцяла давати тільки тепло, і в них гіокалорія була вища, на системі Прозоро вища гіокалорія була незначно, і через то ми від'єдналися. Про відсутність тепла та гарячої води начальнику обласного департаменту житлового господарства відомо. Ось як пояснюється в обласній адміністрації. Це пов'язано з тим, що на сьогодні управитель, який зайшов на дані підприємства, не запустив роботу цих підприємств. Не отримано від НАК «Нафтогазу» підписаний договір на постачання природного газу, тобто підприємство вже отримало природний газ, який може використовувати для опалення. Єдиною проблемою на сьогодні залишається це комплектація працівників. Щодо подачі тепла та гарячої води щоденно проводять наради, однак рішення досі не знайшли, тому і не можуть сказати, коли буде тепло. Ліля Гончарук, новини. Мешканці Мостиськ продовжують перекривати трасу міжнародного сполучення Львів-Шагині. Перекриття триває вже другу добу. На цьому відео бачимо, як зараз виглядає пікет. Люди по черзі перекривають рух транспорту, а на узбіччі вже облаштували пункт обігріву. Почали пікет мешканці Мостиськ 23 жовтня близько 10:30 ранку. Причиною пікету стала затримка капітального ремонту дороги на вулиці Ярослава Мудрого. Це не вперше мешканці Мостиськ перекривають міжнародну трасу, вимагаючи відремонтувати 2 кілометри вулиці. Схожі протести вже відбувались 5 вересня та 5 жовтня. Близько 50 людей, 50-60 людей. Люди, в принципі, не збираються розходитися, люди хочуть дочекатися, що приїхала до них вже, напевно, техніка, тому що влада не їде, чиновники не їдуть, то вже чекаємо певну техніку. На даний момент людям холодно, люди гріються біля таких металевих бочок, зараз привезли казани, будуть варити суп і кашу. Вулицю Костюшка перекриють для проїзду транспорту. Від завтра, 25 жовтня, розпочнуть реставрацію фасаду Львівського національного університету імені Івана Франка. На час будівельних робіт частина вулиці Костюшка буде перекрита. Обмежать рух транспорту на ділянці від перехрестя з вулицею Січових Стрільців і до корпусу Львівського державного університету фізичної культури. Одну смугу вулиці Костюшка використовуватимуть як будівельний майданчик. Інша смуга, де зараз функціонує майданчик для паркування, стане проїзною. Тому львів'ян просять забрати припарковані там автомобілі. Частково перекритою дорога буде 2 місяці до 23 грудня. Саме стільки часу триватимуть реставраційні роботи. Посередині вулиця відгороджується щитами для організації будівельного майданчика на об'єкті. Там буде працювати техніка, буде відкопуватися ґрунт, влаштовуватися дренажна система і вертикальна гідроізоляція. Десь приблизно вартість тих робіт складає коло 9 мільйонів гривень. Вирішення проблеми транспортного колапсу в мікрорайоні Рясне. Петицію з такою назвою зареєстрували на сайті міськради. Автор – Роман Дуда. У петиції вимагають відновити курсування 3 автобусних маршрутів, які раніше курсували до мікрорайону, та виділити кошти на розробку документації для будівництва нових доріг до мікрорайону. Окрім того, вимагають розробити проект з будівництва електричної мережі для курсування тролейбусного транспорту в цьому напрямку. Дев'ята година ранку на автобусній зупинці в мікрорайоні Рясне люди чекають на маршрутку. Мешканці району, з якими ми поспілкувалися, розповідають.
Та на 9 годину майже нереально добратися. Це завжди була проблема. Зранку то люди впихаються, як шпроти в банці. Тяжко сісти зранку, неможливо. Тут знімали 4 чи 5 маршрутів, які взагалі не їздять. Люди не можуть зранку в автобус їсти. Людям до роботи, до школи. І воно проблеми є сильні. Що то говорити? Стояти, стоїш. Годину, дві, півтора, а зараз аж їх піде. Мешкає у мікрорайоні Рясне і Роман Дуда. Чоловік на сайті міської ради зареєстрував петицію із назвою «Вирішення проблеми транспортного колапсу у мікрорайоні Рясне». За 2 дні петиція набрала 191 голос із необхідних 500, аби її розглянули на сесії Львівської міськради. Петиції було озвучено, задекларовано необхідність відновлення маршрутів, які по факту не курсують, а це маршрути 11-й, який сполучає мікрорайон Рясне-1 з першою клінічною міською лікарнею, та відновлення все ж таки 49-го маршруту. Сама основна проблема – це є одна дорога, виїзд з Рясне-1, це є вулиця Шевченка. До мікрорайону Рясне курсує 3 міських автобусних маршрути – 6А, 50-й та 11-й. Минулого тижня до мікрорайону запустили додаткові автобуси, які курсують до площі Кропивницького. Цей маршрут експериментальний. Курсуватиме він 3 місяці. Далі вирішуватимуть, чи запускати його на постійній основі. Чи планують відновлювати інші маршрути у цьому районі, запитуємо у начальника міського управління транспорту. Крім того, ще в мережі є такі маршрути 12 і 30, які пропонували своє існування вже досить давно. Це ремонтують перевізники приватні нерентабельністю, проте ми в цей конкурс, який відбудеться в п'ятницю, ці маршрути теж є передбачені. Є проблема частково з транспортом, частково є з дорогою, яка веде з Рясного лише одна. Це вулиця Шевченка, яка звужується від Сільпо до вулиці Корча, яка стоїть постійно в заторах. І, відповідно, транспортні засоби, зокрема автобуси, які стоять в корку, не співають вертатися назад і знайти другий рейс. За словами Олега Партики, зараз у міськраді розробляють проект дороги в Рясне через Левандівку. Однак, коли розпочнуть роботи, поки невідомо. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. Сьогодні у Львові відбулося перше засідання новоствореної комісії, яка контролюватиме роботу вуличних музикантів. Там розглянули питання про програму штрафів, яку планують запровадити за порушення правил щодо вуличних виступів. Також звертатимуть увагу на контент пісень, зокрема мову та стиль. Заявку на дозвіл виступити може заповнити виконавець із будь-якого міста через онлайн-платформу та вказати час, на який планується виступ. Однак запланований музикантом час може бути змінений. Зараз ми хочемо розпрацювати першу процедуру отримання дозволу, окрім того, вивчаючи досвід інших європейських міст, наприклад, Відень, Краків. Щоб отримати дозвіл, людина платить ще за це гроші. Або платить податок на прибуток, тому що вуличне музикування, музиканти все одно заробляють кошти. Сканування культурної спадщини. Такий воркшоп сьогодні відбувся в Урбан-бібліотеці, що на вулиці Устояновича, 4. Під час нього розповіли, як за допомогою сучасних камер та спеціальних програм можна відтворити втрачений вигляд історичних будівель та надрукувати їх на 3D-принтері. Докладніше далі у сюжеті Іванки Дусько. My name is Duke Derishalyu. I am the Governor-General of Odessa. I was brought here by Pixelated Realities team with a combination of 3D scanning. Навчив говорити пам'ятник Дюку Федір Бойцов. Він голова некомерційної громадської організації в Одесі, яка займається оцифруванням культурної спадщини. Ми беремо деякі технологічні пристрої, чи не технологічні, як оця камера. Це звичайна камера, вам треба тільки палець, щоб нажимати на спуск. Чи там лазерний сканер, дрон. І робимо дуже багато матеріалу, який перетворюється у хмару точок, яка описує об'єкт. А потім це можна примінити для реставрації, для цифрового виробництва. Федір приїхав до Львова, щоб розповісти про свою роботу під час воркшопу в Урбан-бібліотеці, що на вулиці Устейновича, 4. Тут він і зустрівся зі своїми львівськими колегами. Хлопці оцифровують львівські будівлі 2 роки. Також вони долучилися до благодійного проекту. Для спілки інвалідів з проблемами зору відскановано близько 10 вже об'єктів, які будуть надруковані на 3D-принтері, такі як цирк, будинок на вулиці Драгоманова, 42, музей імені Андрія Шептицького та костелогляд Ольги та Єлизавети та багато інакших.
Для роботи хлопці використовують різні види камер. Ця камера дуже крута для того, щоб можна було оцифровувати, наприклад, великі села. Допустимо, у нас є якесь село, і нам потрібно його занести в Google Street Map. Тут є USB-виходи, допустимо, підключити можна GPS, і за допомогою цього набагато швидше можна перенести всі ці панорами, загрузившись в інтернет. Наразі IT-архітектори зі Львова працюють над оцифруванням церкви Ольги та Єлизавети. Іванка Доско, Анатолій Киричук. Новини. Львів'янин Богдан Оксентюк виграв срібну медаль у плаванні на іграх нескорених, що відбуваються у ці дні в Сіднеї. Богдан був другим на фініші у запливі 100 метрів вільним стилем. Львів'янин показав час 25,72 секунди. Золото здобув австралієць Том Фостер. Бронзову медаль виборов ще один українець Володимир Король. Він подолав дистанцію за 25,94 секунди. І це всі новини на цю годину. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Моя колега Іванка Федів вже у студії і готова розповісти, про що сьогодні говоритимуть в ефірі. Вітаю, Марта. Сьогодні говоримо про Новояворівську ТЕЦ та з'ясовуємо, чому місто і досі без тепла. Розмова буде гарячою, тож дочекайтесь. Тобі бажаю вдало підсумувати цей день. Дякую, Іванко. А ми з вами побачимось вже о 20:40. На все добре.